Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти». Пропоную вам приготувати дуже смачне, ароматне, ситне і нескладне у приготуванні блюдо «М'ясо з овочами басму». М'ясо у мене свинина із жировою прослойкою. Нарізати поперечними кусками. Нарізати цибулю півкільцями. Додати до м'яса, також м'ясо посолити, поперчити, перемішати і залишити на час, поки підготуємо усі овочі. На дно холодної великої сковороди або кастрюлі із товстим дном влити трохи олії, викласти м'ясо без цибулі. Далі викладаємо усі нарізані овочі почергово. Помідори, моркву, баклажани, болгарський перець, картоплю і в кінці капусту. Цибулю я буду викладати не всю відразу, а в три етапи поміж іншими овочами. Періодично солим, враховуючи, що м'ясо і цибуля посолені. Додати лавровий лист і ще трохи олії, накрити кришкою і покласти на малий вогонь на 1,5-2 годин. Страва виходить просто неймовірна, смачна, а аромат – на всю кухню, так що важко дочекатись до готовності. Овочі чудово пропитуються у власному соці, а м'ясо виходить дуже м'яке, як тушонка. Готову басму викладаємо на тарілку, полити утвореним бульйоном, посипати зеленню. Смачного! Не забудьте покласти лайк, підписатись і до нових зустрічей!